А тим часом на зворотньому шляху із Калинівки урядовий кортеж завернув на зброярський завод «Форт» і у прозорий офіс, що на Вишенці. Після цього адміністративний актив області разом із міністрами зібралися в залі облдержадміністрації на виїзне засідання уряду. Там Арсеній Яценюк заявив, вінницький досвід в наданні послуг населенню тепер перейматиме вся країна. Зиск з візиту прем'єра отримав і «Форт». Далі більш докладно. Клони вінницьких прозорих офісів з'являться в Україні. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк забажав, аби створили їх в кожному населеному пункті. Ефективність роботи міських центрів адміністративних послуг перевірив особисто. Систему на права господаря презентував прем'єрові колишній вінницький мер Володимир Гройсман. Дивіться статистика. Вересень 2014 року звернулося 1,3 мільйона людей, тобто при 370 тисячах населення. І дивіться, середній час очікування в черзі 22 хвилини, середній час обслуговування 12 годин. Це реальні цифри, реальна система, яка працює в режимі онлайн. Вінницьке ноу-хау зацікавило міністрів. До його впровадження планують підійти якнайшвидше. Обіцяють сприяти регіонам у фінансуванні програми. Звернення до кожного голови міста, виконувати постанову, всі під один дах, всі в прозорі офіси, максимально 30 хвилин на обслуговування людини без корупції і без хабаря. Протягом 5 років уряд блокував створення таких відкритих центрів надання адміністративних послуг, тому що кожна служба хотіла мати окремий закритий кабінет, де можна взяти хабар, де можна людину тримати днями і не вирішити питання. Про прозорі офіси говорили і на виїзному засіданні Кабміну, що відбулося у Вінницькій облдержадміністрації. Губернатор Анатолій Олійник попросив у урядовців виділити 65 мільйонів гривень на придбання обладнання для хірургічного комплексу обласної лікарні імені Пирогова. При відповідному фінансуванню до осені можна завершити введення повністю в експлуатацію з медичним обладнанням, з усім, освоєння коштів. Перевірте, будь ласка, цю інформацію. Добре, щоб ми мали реальну картину по тому, щоб ми будували хірургічні комплекси, а не приміщення. І тоді я дам відповідні вказівки. А от про підтримку вінницького заводу «Форт» оголосили одразу. Пообіцяли сприяти у виділенні кредиту під державні гарантії. В розмірі 100 мільйонів гривень видати державну гарантію і забезпечити дане підприємство кредитом для збільшення обсягів виробництва і для переоснащення української армії, українських збройних сил. Під час засідання члени Кабміну ще схвалили проект закону про засади державної регіональної політики, що має посприяти розвитку регіонів. Це один з нормативних актів урядовій компанії по децентралізації. Влади. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».